Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Андрій. Я є представником інтернет-магазину Grice Agromarket. І сьогодні в цьому відео хочу вам розказати та зробити коротенький огляд на такий препарат, як Невірол. На даний момент це є один з найефективніших препаратів на ринку України, який використовують для запилення різних культур, але в основному по овочевим. Даний запилювач добре покращує процес зав'язування плодів та процес їх запилення. З практики скажу, що даний препарат найчастіше використовують по томатах, баклажанах та перцю. Також є важливим те, що даний препарат є повністю безпечним для бджіл та інших тварин. Застосовувати препарат можна як в відкритому, так і в закритому ґрунті. Бажано це робити з 8 по 11 годину дня. Розбавляємо 1 грам препарату на 10 літрів води і готовим розчином запилюємо кожну квітку рослини. Друзі, більше корисної інформації шукайте в наших соціальних мережах, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, будемо раді з вами поспілкуватись. А ми бажаємо вам гарного врожаю та нагадуємо, що все необхідне для ваших рослин можна знайти в нашому інтернет-магазині Agrice.